Це колона знищеної рашистської техніки у напрямку Сватового. Наші воїни не втомлюються жартувати. А цигани би тішились. Тим часом окупанти щосили будують лінію оборони. Це відео рашистських ЗМІ зі Сватового. До цього були платформи і фури з конусами бетонними, так називаємими зубами дракона. От вона ще одна така. На деяких участках їх вже сцепляють цеп'ю. Та чи допоможе це окупантам? Крок за кроком наші оборонці просуваються у напрямку лінії Сватового-Кремінної. Звільнені населені пункти ворог рівняє із землею. Це Невське. Жити тут майже неможливо. Просто для розуміння, чим обстрілюють Невське, ну, дивіться, будинки в якому стані. І от вам отакий прильот. Бачите? Ситуація достатньо важка досі. Залишається. Але переможемо. Не ліпше і в Новолюбівці. Поспілкувалися з людьми, з тими, хто тут залишається. Понаслухались про звірства окупантів і тих, хто приїхав з РФ, і тих, хто, до речі, так звані ЛНРівці. Що вони тут виробляли? Декілька місяців поспіль. Поля запомінірували. Покосили пшеницю, поприлітало, позатікало все. Нас. Побили нам все. Ми пшенички накосили. Тут ось 17 чоловік жило у сусідки, у бабці. Ой, ті зовсім повкурюються і починають стріляти. Отож, бігають, то тоді свого заліз в очереті, сидів чогось, він там сидів в очереті, тому вони почали по ньому стріляти. Ну, поки український танк із колодязів виїхав, як валону. Тишина, ночі стали спокійно, командири зразу вшилися на Невське і... А то ж те возможно. А вони українців боялися. Страшне боялися українців. Нині всім, хто вирішив зостатися зимувати на деокупованих територіях, правоохоронці розвозять гуманітарну допомогу. Тримай, Саночка. А потім заїдете. Це просьба нашого губернатора. Дякую, так? Ребята, треба виїжджати. Ну, діти, ну, коли... Сонечка, ти мале. Дякуємо вам. Дякуємо, ви вам бережіть себе. За Україну. Берегти надо, бо ми ще до вас приїдемо. Так. Приїжджайте. Та попри умовний спокій, Служба безпеки й досі знаходить тут диверсантів. У населених пунктах тривають стабілізаційні заходи. Іноді ще досі тут можуть по хатам десь ховатись або ДРГшники, або ті, хто там десь не встиг втікнути, коли Збройні Сили України заходили і деокупували наші населені пункти. Тут ще поруч йдуть бої, чути постійні обстріли, ну і сюди безпосередньо такі прильоти дуже потужні. А в окупованих містах ворог продовжує знущатися із людей. На кадрах пропагандистів видно, як українці радіють шматку хліба. На хліба, держи. Випльовуй сось. Літні люди вистоюють довжелезні черги за обідами від окупантів. Скаржаться на відсутність води, світла і тепла, але відповідей не отримують. Запеклі бої ані на мить не стихають на Донеччині. Це Краматорськ. Прилетіло зовсім поруч із притулком для тварин. Зараз побираю. А ось Павлівка. Напередодні рашисти поливали село фосфорними бомбами. Вони запалюють село, щоб випалити людей. Вигнать наші війська. Дивись, воно як розгоряється. Ворог намагається тиснути на Бахмутському і Авдіївському напрямках. На Бахмутському напрямку противник надалі зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. На Авдіївському напрямку противник продовжує спроби покращити тактичне положення. Ворожого вогневого впливу з танків та артилерії різних типів зазнали об'єкти в районах Авдіївки,
Первомайського, Водяного, Веселого, Красногорівки та Мар'їнки на Донеччині. Та головна ціль рашистів – Бахмут. Збита фраза. От, русський мір. Напередодні зачепило й дитячий садок. Надо сюди продукти, тут чоловік 10 в під'їзді. Та попри всі ці жахіття, місто живе. Медики під обстрілами рятують постраждалих. Відчинені деякі магазини, працюють і комунальні служби. Герої в Бахмуті на кожному шагу. Вон вверху димит, где-то прильот метрів за 200. Вони мусор вивозять. Рашка, да ви здохнете, блін, від зависті. Евакуація з Бахмуту триває. Напередодні правоохоронці разом із волонтерами вивезли 7-річну дівчинку та її батьків. Вони ховалися у підвалі. Виїжджайте. Як у вас? Нічого. Подвалі. В подвалі живете. Вот это она одна с ребеночком, тут деток больше нет. Да? Аргументи правоохоронців і сусідів переконали дорослих рятувати доньку. Ми бачимо, там буде хорошо. І ребенку там буде хорошо. Лена, раді ребенка. Родину транспортували до волонтерів. Нині вони у більш безпечному регіоні, кажуть правоохоронці. Тим, хто все ж лишається на Донеччині, продовжують розвозити гуманітарну допомогу. Це кадри із Сіверська, місто на лінії вогню. От якраз хорошо, 3 дні в місті хліба не було. Якраз, кстати, цей хліб. Хто лишився, підтримують одне одного. Ми нікому не відказуємо, совершенно. Приносять фонарики на зарядку, телефони, павери заряджають. Люди живуть без електрики, тож їм привозять генератори і пальне. Ця жінка-терапевт та нині опікується і покинутими тваринами. Я лічу не тільки людей, а лікую і киць. Ну, 13 точно. 13 точно моїх котиків. І сусідські приходять, і свої котики. Попри все, люди вірять, що наші війська зрештою витіснять ворога. Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.